Да, я встречался в Израиле с Коломойским. Я с ним выпил кофе и пошел по своим делам, потому что я приехал к врачам. Політолог Ігор Поліщук каже, ця зустріч може бути обумовлена зацікавленістю Кернеса у підтримці президента на майбутніх місцевих виборах. І він, можливо, теж сподівається, що Коломойський може вплинути на того ж Зеленського для того, щоб там, скажімо, доручити йому там формувати «Слугу народу» в Харкові. Да? От це привабливий проєкт, тому що зараз це на слуху, зараз це популярно, всі сподіваються, що буде велике покращення. Сьогодні у коментарі кореспондентам Суспільного Геннадій Кернес привітав Володимира Зеленського з перемогою. Її Кернес назвав переконливою. Щодо співпраці сказав таке. Хочу сказати, що я знаю його лично, і я вірю в те, що всім буде легко працювати з ним. А друге, я думаю, що він не буде допускати тих ошибок, які допускала предыдущая команда. А це депутатський корпус облради. 120 депутатів. Голова облради Сергій Чернов говорить, депутати підтримують нового президента, якщо його політика буде зрозумілою та прагматичною. Президент без політичного досвіду вперше в Україні, каже Чернов. Чи виправдано це, буде видно за результатами роботи. У нас повинна бути більш центристська така політика, збалансована для сходу, для заходу, для півдня, для півночі. У нас не потрібно і не може бути надана перевага радикалізму. Якщо така от політика буде проводитись, вона буде на користь на об'єднання держави і на користь кожного регіону, зокрема і для Харківщини. Принципових змін у складі депутатських фракцій Чернов не очікує. Та на місцевому рівні такі можливі, говорить політолог Ігор Поліщук. Може бути якась пропрезидентська формуватися, якась сила, можливо. Оті депутати, я ще раз скажу, які вже знають, що їхні, скажімо, партії не мають великої перспективи на наступних виборах, от вони можуть гуртуватися вже навколо там новообраного президента. Харківську обласну державну адміністрацію нині очолює Юлія Світлична. На питання співпраці з Володимиром Зеленським відповідає так. В першу чергу потрібно зосереджуватися на принципах будівництва країни, принципах розвитку регіону, а все інше – це позачергове і другорядне. За законом, після інавгурації губернатори та голови райдержадміністрації йдуть у відставку, говорить Ігор Поліщук. Та це, на його думку, не означає, що на Харківщині буде новий губернатор. Новий президент – це позасистемний політик. Тому для нього, знаєте, проходження всіх от фаз вростання в посаду, воно трошки затягнеться. Своїх кадрів в нього фактично немає. Скажімо, в Харківській області там Юлія Світлична, вона вже має непогане реноме і так далі, і тому подібне. Тому я думаю, що тут от така, знаєте, кавалерійська атака, вона не просто не виправдана. Юлія Губська, Володимир Носков, Світлана Стеценко, Юлія Бондарєва. Новини ЮА Харків.